Великодні дива трапляються. До Пасхи в бібліотеці імені Шурика Обера та Віті Хоменка організували свято для особливих діточок. Подібні заходи у центральній міській бібліотеці імені Шурика Обера та Віті Хоменка проводять традиційно. Протягом декількох років працівники читальні співпрацюють із державним комплексом соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Надія». Організовують зустрічі із письменниками та цікаві розважаючі квести. Ми вважаємо, що дійсно це необхідно підтримувати таких діток. І ми на День інваліда для них проводили розважальні свята. Ми на новогодні свята для них проводили також розважальні свята, і дуже нам цьому допомагають працівники дитячої бібліотеки. Вони дійсно тут готові фахівці працювати з будь-якої категорії дітей, особливо з такими дітками. Під час етнопосаденьок «Великодні дива» діток навчили розмальовувати писанки, готувати паски та розповіли про великодні звичаї і традиції. Користь подібних заходів стверджують і працівники читальні, і спеціалісти соціально-реабілітаційного комплексу переоцінити неможливо. Дети, во-первых, общаются друг с другом. Очень часто детки такого плана, они замкнуты в стенах своей семьи, квартиры. Но когда они приходят в библиотеку и общаются с такими же, как они, они быстрее адаптируются в социуме. Під час весняних канікул у бібліотеці проходить тиждень дитячої книги. На юних читачів очікують і майстер-класи, і зустрічі із авторами, і концертні програми, і читацькі посиденьки. Денис Іванов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.